У межах робочої поїздки перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький проінспектував роботу пунктів щеплення в Тячівському районі. За його словами, сімейні лікарі відзначають зростання кількості охочих щепитися. Вакцини є в достатній кількості. Тож медики готові вакцинувати все більше краян. Оскільки на Закарпатті багато заробітчан і чимало з них імунізувалися від ковіду за кордоном, важливо володіти інформацією щодо них, аби знати реальну кількість вакцинованих. Тому сімейні лікарі можуть сконтактувати з пацієнтами, з якими в них укладені декларації, і внести дані закордонних сертифікатів в українську базу до загального переліку вакцинованих. Переконаний, коли цю роботу завершать, на кілька відсотків зросте кількість імунізованих закарпатців, зазначив Мирослав Білецький.